На засіданні постійної комісії Слов'янської міської ради депутати затвердили проєкт програми соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Документ налічує більш ніж 450 заходів, загальний обсяг фінансування яких складає майже 2 мільярди гривень. Капітальний ремонт 49 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Капітальний ремонт 8150 метрів покрівель житлових будинків, модернізацію та ремонт 34 ліфтів, розробка генерального плану міста, заходи зазеленення міста. Програма розвитку – це документ, в якому зібрані всі плани та проєкти, які влада має намір втілити в життя. Але з досвіду відомо, що реалізувати вдається, як правило, не більше половини запланованого. Що стосується окремих проєктів, то поки що 100% підтверджено фінансування трьох з них. Які будуть профінансовані за рахунок надзвичайної кредитної програми – наданням субвенції з державного бюджету до місцевого, це удосконалення системи пасажироперевезення електротранспорту в місті Слов'янськ, відновлення маршруту номер 5, це реконструкція будівлі гуртожитку по вулиці Кольцевій 2А і реконструкція терапевтичного відділення номер 1. Також депутати розглянули проєкт бюджету на наступний рік. Загальний обсяг видатків складає майже 763 мільйони гривень при потребі понад 900 мільйонів. Тобто поки що в бюджеті існує дефіцит – майже 150 мільйонів гривень. Закриваємо по соціальній сфері ми повністю заробітну плату, закриваємо енергоносителі, закриваємо соціально захищені статті і частично у нас залишається средства для прочих расходов. То есть бюджет наших основных распорядников освіти и здравоохранения мы практически имеем по социальным статьям в полном объеме закрытым. Поки що найбільший дефіцит в галузі житлово-комунального господарства – близько 80 мільйонів гривень. 20 мільйонів бракує в охороні здоров'я, на освіту не вистачає 11 мільйонів. От по комунальному господарству, звісно, заплановано у нас в цьому бюджеті 20,8 мільйона гривень. Це ми планували до сьогоднішнього дня. Сьогодні підписаний вже президентом закон об акцизі 21,3 мільйона. Ми дополнительно будемо мати комунальному хозяйству, значит, общий бюджет у ЖКХ у нас будет составлять 40 миллионов, практически на уровне 17-18-19 годов для благоустройства, для капитального ремонта жилого фонда. Оскільки коштів в повному обсязі не вистачає, окремі статті видатків можуть залишитись непрофінансованими. В першу чергу це стосується капітальних робіт. У нас дефіцит бюджету складає к потребі, яку заявив головний розпорядник освіти. У нас дефіцит складає 11 мільйонів. Значить, в цих 11 мільйонах учреждення освіти планували капітальні ремонти, якісь прочі розходи, які ми в настоящий момент поки не учитываем. У них закрита социальная сфера, социально защищенные статьи в полном объеме, поэтому в процессе исполнения бюджета мы будем дополнительно изыскивать средства для выделения или необходимости по покрытию вот этого дефицита. Тепер проєкт бюджету має бути затверджений на пленарному засіданні сесії, яке заплановане на 20 грудня.